Добрый день. Пару слов скажете, Сергей Николаевич? Да. По поводу того, что здесь планируется. Ми зараз будемо приймати рішення щодо плану вже на місці, але у нас чітка вимога, аби цей геноцид над людьми, над мешканцями міста припинили. Бо ми маємо обґрунтовану позицію, що Полтавагаз не має права встановлювати лічильники біля будинків і таким чином вирівнювати відповідальність між усіма людьми за сплату коштів за газ. Тому тут чітка є вимога, будь ласка, виконуйте вимогу встановлення лічильників у кожному будинку і далі продовжуємо розмову. Інших варіантів не буде. Якщо буде необхідність, ми перейдемо до більш радикальних кроків, але захистимо Полтавщину. Дякую.